4 жовтня відзначається Всесвітній день захисту тварин. У 1931 році у Флоренції на Міжнародному конгресі прихильників руху на захист природи було прийнято рішення щорічно відзначати це свято. Дата обрана не випадково, адже 4 жовтня – день пам'яті про Франциска Асиську, який вважається у католиків покровителем тварин. Згідно зі статистикою, щогодини з лиця землі зникають безповоротно три види тварин. Щодня зникає більше 70 видів фауни і флори. За 25 останніх років біологічне різноманіття землі скоротилося більш ніж на третину. В цей день різні товариства із захисту прав тварин проводять акції у багатьох країнах світу. Вони закликають людей відмовитись від необміркованого знищення тварин заради задоволення своїх далеко не найголовніших потреб. День захисту тварин – це привід нагадати нам, що ми відповідальні за тих, кого приручили. Бережіть своїх улюбленців!